Радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що українська делегація на переговорах запропонувала зафіксувати позиції України та Росії стосовно Кримського півострову на 15 років. Протягом цього часу країни проводитимуть двосторонні переговори щодо статусу Криму та Севастополя окремо. Подоляк додав, що впродовж цього часу ні Україна, ні Росія не мають використовувати військові чи збройні сили для того, щоб вирішити питання Криму. Також питання Криму прокоментував лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Він заявив, що якщо Росія вступає в перемовини по Криму, то вона визнає, що окупувала півострів за Женевською конвенцією. За його словами, українська концепція по звільненню цих територій не передбачає силового сценарію.